Ранок у 62-й школі. Майже порожні коридори, на всіх поверхах вологе прибирання, дезінфікують приміщення. Напередодні багатьом учням стало зле. Аліна, мама третьокласника, розповідає, після першого уроку дитину забрали додому. Півдня турбувала блювота, запаморочення, були нібито навіть галюцинації. Лікарі точного діагнозу ще не встановили, попередньо – отруєння. Крім того, каже Аліна, у класі ще близько 15 дітей мають схожі симптоми. Ті случаї, которые проверяли с родителями, брались анализы и проверяли на ротавирус, они не подтвердились. То есть родители все-таки склоняются к тому, что это может быть отравление. Естественно, если в школе много случаев, то подозрение на школу падает. Інша мама Наталія розповідає, її дитина завжди харчується у шкільній їдальні і наразі абсолютно здорова. Він кушав, покупав і перше, ну, і чай, і булочки, і він замечательно себе чувствує. Говорять, що не тільки наша школа так коснулася, а й інші школи є, але не так масово. А от мама п'ятикласниці Ані переконана, в її доньки ротавірусна інфекція, ніяк не пов'язана із харчуванням у школі. Ми, кстати, переносимо другий раз уже подобний вірус. По симптоматиці дуже схожі. Ребенок ходит со своими бутербродами, мы в школьной столовой не кушаем. То есть мы не могли с питанием, я не могу винить школу. Школа працює, хоча багато дітей залишилися вдома для профілактики. Заходимо у їдальню. Тут, кажуть, усі продукти якісні і з документами. Я не можу нічого сказати, доказати, але я знаю, що в мене все сертифіковане і все доброкачественне. Діти почали рвати до того, коли прийшли в столову. Виконуюча обов'язки директора закладу Олена Назаренко зауважила, за 25 років її роботи тут – це перший подібний випадок. Майже в кожному класі є діти зі схожими симптомами. Крім того, в лікарні звертаються діти з інших шкіл. Сьогодні зранку діти прийшли, вже класи були всі вимиті, школа була вимита, стіни були вимиті, їдальня була в бездоганному вигляді. У нас і дорослі вчителі теж почали, у них такий недуга така теж трапилась. Міський відділ лабораторних досліджень отримав 16 екстрених сповіщень про захворювання учнів 62-ї школи. Попередні діагнози – гостра кишкова інфекція і гастроентерит. Дітей госпіталізували в 3 інфекційні стаціонари міста. Працівники лабораторії створили комісію з розслідування цієї ситуації як у школі, так і за місцем проживання. Отбираются пищевые продукты, которые имеются в настоящее время на пищеблоке, смывы с инвентаря, оборудование, с рук персонала, со спецодежды персонала. Проводится бактериологическое обследование биоматериала от сотрудников пищеблока. Состояние после поступления до настоящего времени стабильное, то есть ни у кого состояние не ухудшилось, ни одного ребенка с поступивших не было в реанимацию. Всі були в обичних відділеннях кишечних. Наразі школу також перевіряє Держспоживслужба. У разі виявлення порушень санітарного законодавства будуть вжиті всі заходи. Це і відкрито кримінальне провадження. Передані матеріали будуть до Національної поліції і будуть вжиті заходи з боку Держспоживслужби. Це адміністративні штрафи і рішення про призупинення. Представники компанії «Продрезерв» своєю чергою зазначили, відповідальності із себе не знімають, чекають результатів лабораторних досліджень. Это всего лишь мои предположения, но медики подтвердят, зачастую источником инфекции может быть кулеры, которые стоят в классах. Если в инфекции будут виноваты, и это действительно отравление, а не ротавирусная инфекция, то виноваты понесут полную меру ответственности. Из мэрского фонда будут лично выделены мэром деньги на полную реабилитацию всех отравившихся детей. За фактом порушення санітарних правил і норм щодо запобігання масового отруєння або захворювання дітей в одній із шкіл міста Дніпра, поліція відкрила кримінальне провадження. Це частина 1 стаття 325 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років. Георгій Марков, Макс Бодриченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.